Здорово всем, здоровочки своим подписчикам, и не только подписчикам, и будущим подписчикам на нашем канале «Вокруг водоемов». Итак, друзья, в общем, выехали опять мы на великий водоем, вот, на резиночку. Все-таки, ну, поймать ляща, лина, ну, хорошую рыбку. В прошлый раз мы хороших карасей тягали, до полкило туда. Ну, кто подписчик, то бачив, той полный. Вот, в общем, друзья, резиночку я уже, как бачили, поставил. Спасибо велике подписчику Іваничу за подарений матрас. Іванич, вообще клас. Компактний, в рюкзачок залазить, отлично. Спасибо, Іванич, спасибо тобі. В общем, друзі, резинка поставилась 28 метрів від берега. То есть 28 метрів знаходиться перший крючок у нас. О, там глибина 5 метрів. Так, ну що, друзі, для начала треба прикормити рибку нам. Вот, два первых заброса сделаем прикормочных. Ну, як уже стемнеет, тогда будем ловить крупную рыбу, потому что сейчас еще плотва клюет. Плотва нам сейчас не надо, потому что она, ну, до утра у нас не доживе. А мне еще на велосипеде ехать 2 часа до дома, так что, ну, она труп будет, все, она пропадет. Так что плотва нам не надо. Мы приехали на крупную рыбу. Тут, я сказал уже, если короб, лящ, лин, товстолоб есть, ну, его дуже мало. В общем, тут разнообразие рыбы, во! Все, друзья, прикармлюем и в ночную рыбалочку. Вперед! Здрасте! А ты с ночевкой, да? Да! Булка не будет на кормушке. Бул, конечно! Карась! Карась! Ночью, а ночью он в основном и клюе. Да. Ну, не знаю, я, блядь, уже мирную рыбу не ловлю 125 год, нахуй, блядь. А мы на щуку, блядь. А, на щуку. Спинник покидала. Нихуя, даже удара нема. Хотя должна быть тут, а тут мелочи багато. Ще рано. Може рано. Ні, карась таки непоганий, до полкіло було попадається. Да. Да. А я в той раз тут спінінг кидав, короче, да. В той раз отак, блядь, андата, блядь, випливай, на мене дивиться. Я його хуя, самим жрати не буду. Ти ж жив, блядь, уже більше не такий. Вона тут плаває, вона ж мені колись резинку перекусила. Да? Да, якраз ночі хорошо так почав карася ж долбанить. І під утро, короче, резинку що-то витягую, цепляю. Думаю, а воно плохо ж видно. Думаю, що таке мене резинку дергає? Вона лапою зацепилася. А я не можу зрозуміти, що воно таке, і теж ж починаю дергати. Ну, а вона це, видно, крутанулася, а то я клацив все. І мені вже плить було впадло. Я ото з руки кину, у мене крючки стояли метрів 6 від берега, що це. Хазяйка. Хазяйка. Чужаки. Так що, карасик клює. Була даже линок попадається, непоганий такий. До 400 грам. А я поки прикармлюю. Поки прикорм, да, зараз за два так опускаю, скидую. А я, наверное, тут на ночівку готую. З дровами ще. А я там, де коров пасуть, знайшов дрова, отож сухі. На велик. Вперед. Бо прошлый раз тут сиро було, холодно. Та я мучився тут, холод. Ти що, замерз? Так, ото, чуть-чуть розпалив воно. А, на все. Черв'як, опариш, що поцепиш? Прошлый раз не попадався, а я на день приїжджав, тільки на той стороні був на удочці. А мужики на дальній, днем. То на жовтий кук вони ловили. Да. Та ні, щось трошки сталося. Хоча я кашу делаю таку побольше хліба, тому що я ж потім все одно чіпляю. Я пружини поснімав, а раніше пружини були.
Ну, вони мені оця резинку вони придавлюють, і воно ну, не те все одно. Блін, та я обожаю, я це як з дитинства ловив і до сих пор. А не та саме. Кормушки попривикали, блядь. А я, блядь, на та саме, на спині як кругом нахуй, так і так і сидів. Я не розірву там. Вигляду рибу, піші кажу. Та ну да, надо щось одне. Та я раніше не знаю, в мене це ж на хищника були спінінги, а чи там мені не зайшло воно. Мені більше на живця нравилось. Кстати, на что я был на башне ловил. Где-то через сани на ловил, блядь, бачки, я не знаю, блядь. Ну такие окуня, сука, на життя. Да ты что? Да. Я до дитя хочу, что это утром дать. Они, наверное, я понял, да, они уже пробуют, блядь. Грибали, блядь, я им помню. Ну, на резинку, блядь, так я вас сейчас и зарядю цим, чтоб уже ж надумали. Та вся риба попадається, вся. Тут у мене в холодильник не лежить, нахуй. Без резинки, ну а це так лежить. А резинка, наверное, оця, як і фінка, да? Ні, резинки там вже немає. А, давно. Діло в тому, що у мене ж вже не фінки, зараз продають не фінки ж вже, а силіконові. Вони нема оцих зайчиків, як раніше то були, то і розтягуються, хорошо. Якщо раніше фінка там на 3,5 до 4 вже така фіфа. А та ця метр розтягується свободно на 4 метри. Да. І не зайчиків нічого нема. В общем, що я брав? А виходить 20 метрів, ну там 20 нема, обычно там 18, то виходить 75 гривень тройка. Двойка 75 гривень, 20 метрів. Да, да. Можна. А днем, я не знаю, днем треба взагалі запливати, щоб... бо днем плотва замучує, якщо на резинку. Да, це треба, щоб крючки стояли метрів, я не знаю, 50. Ну це вже все, це ж фігня, воно вже з тебе буде путатися тут. А ночі плотва, щоб то ж не бере, то отлично. Якщо щось бере, то вже бере хороше. Ну так, що ти уверен, да, да. Особливо, як мені нравиться, як він бере оце ночі, це... Начинаю то натягувати, я думав, що лящ, поначалу думав, що лящ, думаю, думаю, щас, смик, і щось хороше, ж тяну. Коли таки карасяка, думаю, ого, да, ого. От ми з тобою і встретились. Я навіть на резинку щуку ловив. Ну як, я взагалі карася ловив, це не тут на Новоміхайлівці. Тож запустив вже, вже все, шабашив, сматую на катушку, ото. Коли раз, думаю, бляха-муха, чи зачепився, ну на місці стоїть. Ми, прицеплені. Коли дивлюся, не поняв, оце ж катушку став, дивлюся, а в мене щось дюргає катушку. Не поняв. Коли раз, ого! Тут в мене то поводки зараз 0,25 стоїть, а тоді в мене стояло 0,18. І я ж розумію, що 0,18 і ще дішовка. Коротше, я в воду заходжу, я це півчаса, вона то натягне, я раз. Опустив ото. Півчаса, ну витягнув. Витягнув, отак стою в воді, ну витягнув. 2 кілограми. Ну, все равно. Да, на 2 кілограми витащив. А це ви на вечір приїхали покидати? Ну, треба робити нехуй, поїхали покидати. Ніхуя, взагалі, я її хуйню, і я не чув даже удара. Нічого. Я зрозумів, що ти казав удар, то я крутив і ходив шнуром по ногі. Думав, що ударив. Хоча мелкого окуня тут днем він замучував постійно. Ну, мелкий отакий. Ладно, щасливо тебе. Давайте, щасливенько. Що? Що там рейки? Тут і пес горбун. Вешу вже нас, да. Тобі поїхали, да? Вокруг водойомов. Да, водойомов. Так, ну что, друзья, стемнило. Время подошло крупной рыбы. Теперь все внимание, внимание, только на наш сигнализатор с глины, как раньше.
А чим і не сигналізатор? Як по мені, так це взагалі бомбезний сигналізатор. Можна ще світлячок сюди втикнути. Ну, я втикати його сюди не буду, тому що я буду постійно з включеним фонариком, щоб вам було на відео видно покльовочки, що нас жде впереді, яка риба клюне. О, прикормив я хорошенько. І будемо постійно прикармлювати. Кожний заброс, кожний этот, будемо постійно цепляти кашу на леску. Все, друзі, наблюдаємо, ждемо, що нам предстоїть. Я і сам не знаю. Так, так, так. Ух ти! Оце дернуло, друзі. Карась попався. Ну, непоганий такий. Грам 350. І взяв він у нас на черв'яка. На черв'ячка. Так, значить... Дивіться, що ми на крючочки будемо цепляти. От. Оце мучний черв'як. Він такий на опариша трохи похожий. Ну він жорсткий. О. Дивіться, як я його чіпляю. Ось його голова. От, і рядом возле голови, ось один почепив уже, і ще одного поцеплю сюди, рядочком пробиваю, о, і наживляю. Воно з нього виходить біле вещество. О, і в кінці я теж прибиваю жало і обратно його возвращаю, ховаю жало, все, сок він пустив, все, достатньо. Так, що у нас ще є? Також у нас є усе перловочка з панировочними сухарями. Давайте перловочку посипемо. Дві штучки. Бачите, як каша хорошо держиться. Я кидаю 60% хліба і все остальне там. Трохи пластиліна коноплі, трохи пластиліна меда, макуха і там якоїсь трохи каші, самої дешової тут, трошки. А взагалі 60-70% хліба. І воно хорошо на ліски держиться. Так, тут у мене теж перловочка буде стояти. Карась у нас взяв на червячка. Зараз ми червячка все поправимо. От комари задовбуєте, представляєте, а? Костер розпалив вам гаду. Ні, поки ще рано костер розпалити. От. І тут у нас червячок. Так, значить у нас... На последних двух два червяка стоїть. Так. Потом іде у нас перловочка. Потом у нас іде ще перловочка. І мучний червяк. На самом первом. Так, петелечку сняв. Поначалу ми резинку потихеньку опускаємо, для того, щоб не збити нашу кашу, наживку, бо скорость, якщо не пустимо, велика скорость буде, і воно і черв'яки поздирає, вода від скорості, всю наживку. Так що нам треба метрів 7 погрузити у воду, ми почуваємо слабинку в руках лески, і тоді тільки відпускаємо. Все,
слабенько есть и отпускается. И 28 метров. Ну, когда кашу мы цепляем, там уже выходы на 28, а 27 стоило то, что вес на леске, да, крючки вес. Там же каша стоит. Вот. И крючки не доходят полностью. Вот в таком положении. Бо каша притормаживает трошки нам. Вот. Все. Глина трошки з'їжджає. Надо буде як костер розпалим і трохи підсушить. Снять, підсушить. Ну і буде отлично. Ну все, ждем. На що ж візьме рибка? Хоча у мене ще є кук, я забув кук почепити. Чесночний, медовий. Ну, ще время є. Достаточно поцепим. Що таке, а? Це сирость пішла, і вона з'їжджає зараз у нас. Глина. Так, наверное, пока воно непонятно, що клює. О, наверное, розпалим немножечко костер, потому що машкара і комарі – це ужас. На який-то сезон у них пішов пік. Це ужас. Ой. Говорю, глаза, вуха. Невозможно даже и ловить. Так, сейчас маленьких наломаем. У меня есть сухий спирт. Ой-ой-ой, жужжать капец. Бляха-муха. Хотя тут и сухий спирт не надо. Тут все пакеты поставляли рыбаки. Ой. Ой-ка, задолбали, гады, эти камашки. Так. Ну, держитесь, гады. Гады, ой, что ж они творят? Как они на свет летят? Это ужас. Главное, самому не потравиться. Жаба тоже наблюда, жде клёва. Тоже внимательно на сигнализатор. Да-да, жабка, все в ожидании клёва. А ну давай, ты ж местная. Примани нам сюда леща хорошего.
Так, вытащил резинку. О. Давайте, наверное, все почепим на червяка. Потому что и кук на месте. Ой, перловка на месте. А вот крайний, видно, клювало и отходил. Червяка склювало, видно, вот все крайний. Даже последний, не крайний крючок. Бо на крайнем червяк есть. Значит, цепляемся на червячка. Вот костер протух, надо поддуть. Ого, пацан бухнул. Надо ж було. Не в себе, а от себе ждуть. Сойдёт. Ой. Там воно ще не холодно, щоб так, друзі. Сирость уже чувствуется. Ой. Так комарі трохи підзадовбали. В общем, так, все на червяка цепляем. И не будем тянуть вала. Там будем смотреть потом, что оно и как. Вот. Все, отпускаю. Теперь можно спокойно себе идти резиночка. Жаба тут пристроилась возле мене. На тебе ось мучного червя. На. Не хоче. Понятно. Не хочешь, как хочешь. Так, ну что, ждемся. Ух ты! Ну давай, еще. Вот. Так, друзья, вытащили. О, поросёк какой. О, хороший на первый. Мощный. На первый крючок. На червяка. Ну, проб, конечно. Что-то так нежно. О. Думаю, а ну-ка я смакану, что ж оно так нежно. Ну, так и карась. Проворный. Не ушел. Так, в садок его. Я думав, що там лящ так ніжно бере. А там оказався карась. Ну, нічого. В общем,
посмотрим, что воно буде сьогодні ночью. Ми ще днем порибачимо з вами. Ну, я думаю, до 10 дня. О, що воно як і буде. Ну, у мене є на будуще. Надо знайти нам скали. Скали, я знаю, де тут. Є недалеко ще скали. Ми поїдемо туди ще на скали, порибачимо з вами. Ну, ляща половить, йо-моё, якщо нам сьогодні не повезе. З лящом. О, поїдемо на ляща, на скали. Лящ знаходиться, де скали, корчі. Ну, корчей я тут не знав, де. Тут, ну, не бачив, так їх не побачиш. Так, а сколько ж его время? Ой, спотело все. Угу, 2 часа ночи. 14 градусов тепла. 2 часа ночи. Ой, все мокре. Сырость ужасна. Так, що у нас тут? Надо сидеть на чеку, если він так слабо бере. Вот. Нежно, то надо тут, конечно, внимание да внимание. Давай. Ух ты, щось таке туди дише твори, а? Ага, сидить. Так, есть. Щось есть. Ух ты, заглотнув, як. Ого. О, дикі собаки. Ой-ой-ой, зцепилися. Ой-ой-ой. Так, ще й клює. А на території ділять. А що, бачите, клює як. Оп, давай, ну. І так, ну. Нічого там немає. Дивіться, який в мене мотильок. На фонарику сидить, а тінь його яка. Гігант. А цей мотильок мене задовбав. Літає. То в нос, то в вухо, то в рот. Так, мотильок, давай, хорош мені тінь пускати тут. О. Опять подошло. Ну, це вже інтересно.
До двух, так і да, до двох взагалі, ну, в общем, якось до 10 що-то воно клювало, так ото карась. Потім після 10 вибило повністю, до двох практично взагалі нічого не брало. І оце щось більш-менш активізувалося. Вот, чуть-чуть чаще начало підходить, бить ту кашу та червяка, крутиться начала рибка. Хоча, як ми помним, прошлий раз, так у мене цілу ніч клювало і взагалі, як ураган. А під утро андатра перегризла резинку, мені якраз я викинув резинку червяка нацеплять, і вона гадіна перекусила. А далеко я забросить не мог. Рядом кинув, і то плотва вже довбала. Ну, це раз надіюсь, що воно і утро 28 метрів, ізвініть мене, це немало. І глибина 5 метрів. Хоча і там може бути плотва. Ну, я приїхав не на плотву, друзі. Я приїхав мінімум на карася, мінімум. Та хвате вам, садку барьовкайтесь. Я на ход пішов уже, що жили в садочку карасики. Ні, ну долбе, долбе, долбе. По-любому кашу долбе, наверно. Иди сюда. Так. На предпоследний попался. Тоже заглотнула. Посадим с вами еще до 10 дня и побачим, что оно будет. Так, уже и сонечко вышло, пригрело. Так, червячка, червячка, червячка. В основном везде червячка посыпил. Тут приловочку оставлю на втором поводке. От первого крючка. Так. Поехали. Да, сейчас плотва трохи поклювує. Ну, оно видно, когда клюет. Дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип. Или кашу отож б'є. О. Ну, карасик прокльовує. Карасик.
Так. Угу. Це був. Ага, це вже карась бере. Він трошки ніжно, ну так, плавно бере. Плотва вона більш резче. Так, це карась. Треба тепер головне внимання. Ждати його покльовку хорошу. Так, це плотва ударила. Та-да, вони там всі в місті, і плотва, і карась. Опускається наш сигналізатор, то значить він в берег підтягує крючок з наживкою, тягне в берег. Тобто в такому випадку вам треба, ну взагалі треба смикати, брати руку далі по леску, щоб був, ну, хороший підсек, тому що поводок у мене 17. Опа! Карась, чувствую карась. Карась. Ага, да, карась. Ладошный карась. Бачили, поклевка така не сильно була натягнута. Ну, карасьова. Тихо. Спокойно. А на перловку гад брать не хоче. Значить, ще рано йому перловка. Перловка йому ще рано. Наверное, ближе до осені буде брати на перловку. Тут, на цьому водойомі. На кожному водойомі по-разному. Так, що тут червість. Тут чер у нас потрьопаний. Ну, не потрьопаний, а трошечки сповз. Такс. Каша нормально, пойдуть. Так, все, вперед. Мы там уже хорошенько закормили, так что сейчас кашу желательно, конечно, цеплять. По чуть-чуть, но цеплять. Но все равно он уже там. Да, днем активнее он, активней, но поклевки такие его слабенькие. Нема, я же говорю, той натяжки хорошей. И руку надо всегда держать на чеку. Даже когда мы вот сейчас, ну, опускаем полностью леску и сигнализатор выравнивается, надо уже руку держать под леской. Будь готов, может даже сразу взять. Давай, ну. Что у нас там такое резвое? Потому что вырывается. Карась. Ну да, це таки, звісно, нічогенький. Хороший. Грам 250.
Іди поки в сліди, а я резинку попустю. Круглий такий карасик. Итак, друзья, итак, все, будем сматываться, уже 10 час, и солнце пече, наверное, градусов 50, жары, ё-моё. В общем, ще щось поклевує. Давайте подивимся, что мы поймали сегодня. Значит, ночью, так скажу, 4 карася, ну да, такие грамм по 350, ну более-менее крупные, так сказать. Рыбку в тенек положил, потому что... чтобы она не пропала. 3 килограмма есть. 3 килограммчика есть. Вот. Такие карасики, говорю. До 400 даже есть такие. Вот. Плотва попадалась. Ну, мало. Я специально резинку подальше завозил на 5-метровую глубину, 28 метров от берега, чтобы меньше плотва клювала. Я вам так скажу. Плотву лучше ловить все-таки на удочку, потому что на резинку, ну я не знаю, на резинку тягать ее по 30 метров вручную, ну, оно того не, честно, не стоит, он не те ощущение, ощущение хорошее плоту ловить на удочку. Ну, а по поводу ляща, лина, особенно ляща, друзья, я не сдамся. Следующая рыбалочка, поедем на скалы, да, я знаю, где есть, ну, примерно где-то 3 километра отсюда, надо дальше проехать, да. Скалистый берег, и даже в воде там скалы, и там дуже глубоко, наверное, метров 8-9 глубины. По идее, там должен быть лящ. В общем, мы туда поедем с ночевкой и проверим. Ну все, и кстати... также надо еще на озеро нам съездить, тоже на резиночку порыбачить. Друзья, также поплавочную удочку я не бросаю, просто таки сезон сейчас, что жара, рыба, ну, более-менее такая крупная, ухода на глубину. Вот. Так что я использую резинку. Ну. А чуть-чуть попозже будет и поплавочная удочка, и кивочек у нас. В забродах будем заходить на кивочек ловить в камышах. О, так что, кто еще не подписчик наш, обязательно подписывайтесь. Обязательно. Будет интересно. Все, друзья, буду сматываться. Все. По 2 часа по жаре, блин, еще тымка такая стоит. Видно, что капец жаруха. О, что, дёба я еще. Да, что-то дёба, я видно кашу. Бье. Ну, уже реже клює. Хорошо брало воно с утра. Ото сонце ще як не встало, і десь до часиків 9 брало. Оце буквально, наверное, так скажу, з 5 до 9, от в основному то все я впіймав, що ви бачили в садочку, кілограма 3. О. Так що, друзі, рибалки вам живою, не хвоста, не чешуї. Ну, а удачі, як мій товариш каже, Валера. На даче. На рыбалку никогда нельзя желать удачи. Ну, кто рыбак, то и знает. Ну, давай. Ытья! Нет. Сошел, я его чувствую, он был. Сошел. Ладно, все. Поехал я домой. Ой, пацани, ви ще такого не бачили. Оця зараза, блін, що поскакала. Заскочила мені під калошу. Не спів я просто зняти. Пролізла в гору. І через щеріньку вискочила. Ну, це просто треба було бачити. Я не вам... я в шок. Я поки камеру взяв, вона скільки так все швидко.